Ці кадри бачили чимало глядачів. На них аварія, що сталася у жовтні 2014 року. Тоді під колесами легковика «Нісану» серед міста Хмельницького загинула 80-річна жінка. 2 роки тривали комплексні експертизи у столиці. Весь цей час керувальник автівки, начальник Держекоінспекції в області Віталій Гуменюк, рахувався свідком. Від лютого 2017 року справу почали розглядати у суді. І ось зараз обвинувачений у наїзді на літню жінку вперше за півроку виступає з промовистою заявою. Заказні структури робили з цього шоу. Ви почитаєте, що там написано. Там сплели туди, що я встановився через суди на роботі. Ну, я пішов законним шляхом, встановився, це правда. Там написано і бабушку, і дедушку, і то, що я був членом партії регіонів. Я в 95-му році офіційно заявляю, вступив в рух. Матеріали на місцевих медіаресурсах про хід судового засідання головний еколог називає замовними. От лишень хто замовник, не повідомляє. Натомість суддя вважає. Те, що поширюється, це воно до справи не має. Ви праві захистити свої права, якщо вважаєте, що вони порушені установленому законом порядку через суд. Чи не найскладніша головоломка у цій справі зі свідками аварії? До сьогодні покази дали лише половина із заявлених. Цього дня мали вислухати свідчення ще кількох громадян. І знов, як і на попередніх засіданнях, ці люди не прийшли. Ба більше, прокуратура навіть не в змозі вручити їм повідомлення про виклик до суду, оскільки громадяни не бажають повідомляти нинішнє місце свого проживання. Повноважень прокурора не вистачає, ви вправі заявити перед судом клопотання про привід чи інші заходи, передбачені законодавством. Але це не може відбуватися безкінечно. На яке судове засідання у нас не є свідки. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 26 вересня. Досі невідомо, чи катавасія зі свідками аварії, що вперто не бажають приходити до суду, нарешті скінчиться. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.